по нам прилетели, ну вот что осталось нашего места. Услід за судним днем, який наші бійці влаштували колаборантам та оркам в приміщенні колишнього Лисичанського суду, цього разу прилетіло і в казарми. Ось це все, що залишилося. Це вже друге точне влучання в казарми росіян на окупованих територіях за три дні. Перед цим рашистам перебили не лише сон, а й їх самих у колишньому готелі «Красний Луч» у центрі Хрустального. ЗСУ ліквідували близько 100 окупантів одним ударом по рашистській базі у Хрустальному. Влаштували їм бум-вечірку і в Лисичанську. Українські військові завдали удару по казармах російських загарбників у тимчасово окупованому Лисичанську. Внаслідок удару ліквідовано 12 рашистів. ЗСУ дякують добрим людям за інформацію. Тим часом освобожденним Сєвєродонецьком шириться інфекція «руського міра». Окупанти тут обіцяють збудувати місто-сад. Колись. Поки ж тут пекло і гуманітарна катастрофа. Води, світла, газу немає, а місцевих окупанти запрошують рятуватися, завітавши у фільтраційні табори. Уся країна бачила, що окупанти залишають лише попіл як від великих міст, так і від зовсім маленьких населених пунктів. Російській армії байдуже, що буде в селі чи місті завтра, що вони калічать життя навіть тим, хто на них чекав усі ці роки. Білогорівка та Верхньокам'янка давно вже стали ганьбою для Другої армії світу. Два села на адмінмежі Луганської області ганяють орків зад-вперед. Аби закріпитися на Луганщині, росіяни спопиляють населені пункти, які їм не підкорюються. Розбиваючи одразу по декілька вулиць, окупанти поліпшують своє тактичне положення для подальшого наступу, але наші їх відкидають. Тим часом мародерство поставлено на державні рейки. Якщо російські солдати грабують квартири і вивозять майно українців, то Росія як держава краде українське зерно фурами. Це відео з окупованого Новопскова. Машини з краденим українським збіжжям щодня з 10 ранку до 11 вечора ось уже тиждень курсують у бік Росії. Донеччину рашисти поливають вогнем. Люди, поліція, всі живі, здорові залишилися. У Красногорівці в одному з будинків, куди влучив ворожий снаряд, перебувала родина з 5-річною дівчинкою. Правоохоронці витягнули з-під завалів чоловіка та дитину в обох осколкові поранення. Ти ж татарську діла. Ні, говори, не вбивай. Давай, держи. Через важкий стан дитину було перевезено до лікарні Дніпра. Молода дівчина, мати дитини, на жаль, загинула під час артилерійського обстрілу. Будинок, в якому вони проживали, вщент розрушений. Чоловіка лікуватимуть на місці. Все, і на третій поверх. Документували поліцейські сліди злочину росіян в Бахмуті та Костянтинівці. Тут російські окупанти двома точними ракетними ударами денацифікували школу. Лучка закінчилась, є 11 класів, 14-й рік почалась війна. Зараз от останній рік медицинський університет і теж таке, розумієте? Іноді нищити школи чи будинки допомагають сусіди. У Турецьку поліція затримала трьох коригувальників російських авіаударів по місту. Усі місцеві. Допомагав окупантам, передавав деякі інформацію. А що саме ви робили? Ну, мене просили робити фотографії іменно після моменту прильотів. І спочатку мене просили взагалі... указывать точное местоположение. Я открывал Google карту, делал большой кружок именно и писал, что примерно в этом районе, но точно я не знаю. Напередодні ввечері українські бійці вийшли з Новолуганського на більш укріплені позиції. Ми відійшли від Новолуганського. Куди саме відійшли, сказати не можу. Мені відомо, що виведення військ було під щільним напором.
На Бахмутському напрямку точаться запеклі бої та продовжується битва за Вуглегірську ТЕС. Богородичне, Райгородо, Краснопілля, долина під обстрілами окупантів. Слов'янський, Бахмутський напрямки, Сіверськ та всі населені пункти вздовж лінії фронту на Донеччині під вогнем окупантів. Війною тут пронизано все. Цей блокпост біля одного із сіл у Слов'янському районі організували місцеві діти. Ладно, на Запорожці. Їдять, і так бачимо, що грошей немає. Пропускають тут безперешкодно лише українських військових, адже вони їдуть воювати за майбутнє і цих дітей та всієї України. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.